Зробили такий куточок, це його речі. Він завжди такі ось зажигалки любив. У нього було дуже їх багато. Ось це в нього така була кришечка ось. У нас дуже багато з ним розпоминань. Дуже багато. Вони одружилися перед Новим роком. Та навіть місяць не пробули у шлюбі. Аліна – дружина загиблого бійця Олександра Форіса. Розповідає, разом із чоловіком – переселенці, а знайомі були з дитинства. Цікаво, що він з 14 року, ми було тоді 14 років, а ми жили на границі з Донецькою областю. І в нас тоді стояли наші війська, і він тоді ходив до них, щоб вони йому постріляти давали. І потім він хотів піти в армію, йому не брав. Ми з ним знайомі близько 12 років, через день спілкувалися, де б ми не були, в яких би місцях ми не знаходилися. Ми довіряли один одному повністю на всі 100%. Я знав, що Сашко був надійним, безвідмовним. Він просто був гарною людиною, він був прямим, він не казав там ніколи нічого поза очі. Він все казав, як воно є. Аліна згадує, коли почалася повномасштабна війна, Олександр був в Польщі, але повернувся у рідне село Запорізької області, яке нині знаходиться в тимчасовій окупації. У нас буквально через декілька днів заїхали російські окупанти. І я була без зв'язку, він не міг зі мною ніяк зв'язатися, тому він кинув все в Польщі і приїхав в Україну. Добирався через місто Запоріжжя до нас туди в окупацію вже. Виїхати до Запоріжжя парі вдалося влітку 2022 року. Аліна розповідає, тут Олександр долучився до лав тероборони. Потім він зі своїм другом почав робити військові машинки маленькі, щоб там якісь боєприпаси підвозити або ще щось. І він так познайомився з військовими, і через них він потрапив у Запорізьку тероборону. 2 січня він отримав поранення в ногу та в руку. І в голові були осколочні ранення. Після цього Олександр знову повернувся на фронт. Він боронив Запорізьке, Херсонське та Донецьке напрямки. Саме на останньому, 24 січня, отримав смертельне поранення. Ліна розповідає, напередодні Олександр написав, що йде на бойові позиції. Після цього зв'язок з ним обірвався. Було пряме попадання в окоп, живих нікого не залишилося. Мені зателефонували, так як не було ще офіційної інформації, його побратим мені зателефонував, сказав, що він загинув. Потім нам сказали, що вроді би він живий, вроді би ні. Ми надіялись до останнього. Показали мені фото на опознання. Я казала, що я повірю тільки своїм очам. І навіть коли я це побачила, я все одно не повірила. Не хотілося це вірити, що з людини може таке статися. Нині дівчина планує виконати останню мрію коханого. Він коли їхав в Донецьку область, коли їх перенаправили, він мені написав, що хоче собаку собі, хаски, щоб в нього був друг. У нього було дуже багато мрій і дуже багато планів, але так вийшло. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.